Цими вихідними в Ужгороді відсвяткували фестиваль молодого вина «Божоле-2016». У нещодавно відреставрованих винних льохах совиного гнізда розмістили найрізноманітніші види божоле – більше 40 виноробів із усієї області. Сухої, білої, червоної, далі напівсолодкої. Які ціни? Ціни? Ну, ціни по 70 і 80. За літр. Пані Марія приїхала із Мукачівського району. Жінка зізнається, готувалася до фестивалю дуже відповідально. Привезла зі своїх погребів тільки найкраще вино. За 25 років виноробної справи у подібних фестивалях бере участь не вперше. Каже, досить відчувається, що в Україні економічна криза. Вироби із вина – це іскусство, так як у кондитерській сфері. Треба, щоб воно достигло добре і... щоб, як кажуть, вдалося. Були на фестивалях, але відчувається, що у людей немає грошей. Відчувається. Тому що по півлітра, по стакану виберуть. Відчувається. Червоне, біле, солодке, сухе, ігристі вина. Придбати на фестивалі можна було і оригінальні вина із ягід, меду, навіть з одуванчиків. Натуральне вино з одуванчиків, робиться сусло, квіти одуванчиків, вода наша джерельна, ну як ми пасічники меду. І бродить, і виходить вино з квітів одуванчиків. Ну і, звичайно, яке вино без сиру. Твердий, м'який, навіть із плісінню. І все власного виробництва. Пані Надія ділиться секретами виготовлення якісного сиру. То все сири витримані, такі є по півроку, по 8-10 місяців. За ціле літо, що собираємо, готова веча продукція, вона файно зберігається. Ну, бринзу готують обично мужики, то у нас мужики, чоловік, в горах робиться. А я вже вдома все якби довожу до порядку, сорус, де складаю, де має бути, що куди як. А бринзу овечу то в раз в горах роблять все мужики. Гості фестивалю кажуть, приємно здивовані рівнем проведення. Не критикували і ціни. Хоча вино задоволені не з дешевих – від 70 гривень за літр. Наразі захід достатньо цікавий. Ну, тобто, в принципі, позитивно, смачно. І, як на мене, дуже добре те, що, в принципі, приватні виробники мають можливість цього показати, тобто донести свою продукцію до людей. Та тут ціни більш-менш всі однакові. А зараз куштуємо і відпочиваємо. І беремо з собою на згадку. А ціни як вам? Ціни смішні, можна сказати. Да. А вино смачне? Кажуть, дуже смачне. Пан Костянтин у минулому сомельє із Донецька каже, спробував доволі багато вин, розказав про свої вподобання. Тут є дуже шикарні винодели, в принципі. І тут є куди стремитися, в принципі. Тобто вина є хороші, але поки ще народ гониться за деньгами, к сожалению. А не за качеством. Хотілося б більше качества. Самі ж ужгородці розповідають, цьогорічний фестиваль «Божоле» здивував не тільки смачним вином, а й місцем проведення. А відбувся фестиваль у нещодавно відреставрованих винних льохах. Ну, краще стало. Помітили? Да, так, звісно. Не падає на голову шикатурка. Намного стало краще і приємніше тут перебувати. Тому що раніше приміщення воно, вроді, було старовинне, але... запах. Фестиваль молодого вина в Ужгороді тривав 3 дні.